Жителі села Новософіївка Запорізького району лагодять будинки після обстрілу російських окупантів. Перекривають дахи, зводять стіни, зашивають вікна. 5 грудня ракетним ударом були зруйновані та пошкоджені близько десятка будинків на сільській вулиці. Триває ремонт одразу на кількох подвір'ях. Переривалися тільки на один вчорашній дощовий день, кажуть місцеві. Ларисі Завоюрі знайомі завершують лагодити стіни і покрівлю. З допомогою волонтерів мені дали безкоштовний шифер і безкоштовний ліс, накрили мені дах, а від громади кошти теж дали мені. Якщо не секрет, скільки? 13800. Після обстрілів жінка живе у матері і з нового року планує повернутися додому. Тільки вчора ми полагодили цю піч, тепер у мене з'явилося тепло. Працює ремонтна бригада і на даху будинку Євгена Собецького. Частину будматеріалів надали міжнародні гуманітарні організації, частину – громада. Вклав і свої кошти, каже чоловік. Доски, шифер, рубероїд, підкладку, гідробар'єр – це все дали. Абінвата, гвозді – це все за свої. Газобетону – це все в мене ж було розірвано, все це я купляв за свої гроші. Ще багато треба. Вікна вставляти. Зараз вікно одне до 7000 стоїть. Мріяв звести на подвір'ї прут із альтанкою, а доведеться відновлювати будинок, розповідає місцевий житель Костянтин Пилипчук. Від ракетного удару помешкання зазнало найбільших руйнувань. Протягом 3 тижнів розчищав його від уламків і готував будівельні матеріали. Завтра ці хлопці, що у сусіда криють, заходять крити, починають тут роботи. А стіни ось теж, якщо дядьки не підведуть, то теж почнуть кладку робити. Та далі будемо дивитися, що там. От систему отоплення відновлювати, систему електрики, виламувати гіпсокартон. Почали ремонтувати покрівлю, але не встигли до дощів у родині Катерини Осипенко. Жінка разом із донькою, у якої інвалідність 1-ї групи, 3 тижні прожила у напівзруйнованому будинку. Потекла стеля, був великий дощ, ми не знали, куди нам переставляти дитину в інвалідному візку. Потолки, телевізор, оце що в мене дивани, я все виплачувала в кредит. У мене шифер, у мене кухню, яку ми хотіли построїти, щоб трошки краще жити, щоб із конюшні йти в хату в чистенькій одежі. Я взяла шифер у кредит. У нас все розбито, і кухня не построєна, і кредит я плачу. Від обстрілів не оговталися, адже на цій вулиці загинуло літнє подружжя, а їхні діти з важкими пораненнями досі у лікарні, кажуть сусіди. Валера, Лена, трудяги такі хороші, доброжелательні, ніколи не відказували допомоги. Валера був хорошим електриком, допомагав завжди. Лена теж була хорошою жінкою. Спасибі, як кажуть Богу, що люди на вулиці осталися, більшість живих. І саме головне – це, щоб була найшвидша перемога. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.